Пережив полон, втратив ногу, але попри все, життя триває. Боєць добровольчого полку Дніпро-1 Сергій Шапошник пройшов Іловайськ у запеклому бою з терористами, ледь не помер через хворобу втрату. Нині вдома переосмислив життя і впевнено йде до своєї мрії. Хоче відкрити міні-фабрику з пошиття і ремонту взуття. Олена Парай навідала бійця. Не ховаю шафу через те, що... щоб не забувати. Його фронтовий однострій завжди на почесному місці. Та на згадку про війну в 40-річного Сергія Шапошника лишилась не лише пропахла порохом форма. Про 4 місяці запеклих боїв чоловікові тепер щодня нагадує протез замість лівої ноги. Ось зробили такого хорошого протеза, який дуже, дуже легко знімається. Бачите, одна кнопка, хопа, і все, і нема. Минулого літа чоботар за фахом Сергій пішов добровольцем до міліційного полку «Дніпро-1». Згодом потрапив до Іловайська. Його підрозділ після тривалого бою опинився в оточенні ворога. Терористи поцілили у БМП, в якій разом із Сергієм було ще 7 бійців. Вижили лише 2. Багато моїх друзів погибло, загинуло. Дуже такі, і такі хлопці, що вони в мене перед очима стоять. Що досі. За кілька хвилин його знекровленого з перебитою ногою знайшли російські військові та передали у полон терористам. Та вже за 4 дні бойовики віддали Сергія Червоному Хресту. Врятувати ногу лікарям не вдалося. Після місяців у шпиталі Сергій вчиться жити наново. Зізнається, почав по-іншому сприймати життя. Війна подарувала йому ще одну родину. Олюха дзвоне. Привіт, братику. Після розмови з хлопцями боєць всміхається. Усі живі та здорові. Спускається до підвалу свого будинку. Тут на нього чекає робота. Така майстерня, я її називаю берлога. Так собі. Я тут роблю взуття. О, у мене машинка є швейна. До голки з ниткою Сергій взявся одразу, як повернувся з лікарні. За 12 років, що працює чоботарем у рідному селі Маяки, зажив собі слави майстра на всі руки. Дуже багато він спас нам взуття і причому і грошей з нас не бере. Дуже хороший майстер. У імпровізованій майстерні чоловік щодня проводить по кілька годин. Та робота чоботаря у невеличкому селі багато коштів не приносить. Сергій мріє про майбутнє. Звичайно, щоб війна кінчилася. Сама перша мрія. А так, що касається себе, то відкрити майстерню в місті Луцьку і працювати собі. Наразі чоловік шукає добродіїв, щоб допомогли відкрити міні-майстерню з ремонту та пошиття взуття у Луцьку. А поки робить все, аби повернутися до повноцінного життя. Приміром, опановує скутера. Олена Парай, Віталій Гаврилець, програма «Вікна», СТБ.